Різдво у Європі на тлі війни в Україні та водночас підвищеної загрози терактів ісламістів. Старий світ святкує головне християнське свято. Як зустрічали першу зірку на небі? Хто святкував Різдво найкреативніше? Та чи згадали в цей день про Україну? Далі у сюжеті наших кореспондентів. Подарунки на Різдво для панд, мавп і інших мешканців одного з французьких зоопарків. У Сен-Ен'яні працівники звіринцю вирішили привітати за святом не лише одне одного. Не залишили без уваги тамтешніх улюбленців. Напередодні Різдва їм подарували спеціальні бокси, всередині яких ті змогли знайти для себе смаколики. А у Ватикані в день свята тисячі людей. Напередодні ж увечері в тому ж місці вони гуляли центральною площею, фотографувалися біля ялинки та дистанційно вітали родичів і друзів із прийдешнім святом. А вже в день Різдва зібралися послухати папу Римського Франциска. У своїй промові понтифік, окрім привітань, закликав до миру і згадав російське вторгнення до України. Війна – це шлях без мети, поразка без переможця та божевілля, яке не має виправдань. Я прошу миру для України. Ми повинні бути духовно близькими з цим змученим народом. Не оминув папа Римський теми війни в секторі Гази. До слова, саме через це, що найменше у Франції, Німеччині і Австрії, на період різдвяних і новорічних свят посилили заходи безпеки. Все через підвищену загрозу терактів в містах Європи з боку ісламістів. Однак потенційна небезпека не завадила європейцям святкувати. До прикладу, в Парижі, який готується прийняти Олімпійські ігри, засвітили Ейфелеву вежу. Та вже почали розпродувати новорічні сувеніри з олімпійською символікою. А гості та жителі столиці прогулювалися прикрашеним до Різдва центром міста. Як і німці, як і в Берліні, традиційно вийшли відзначати Різдво на ярмарки. Дехто ж у день Різдва пішов купатися в крижану воду. Кількадесят жителів Берліна в різдвяному вбранні влаштували купання в одній з водойм німецької столиці. Мокро і холодно. Але круто! Чудово, але 5 градусів тепла, трохи морозу та криги не завадило би. Водночас зі зверненням до народу виступив Франк-Вальтер Штайнмайер. Президент Німеччини зазначив, що 2023 для світу видався непростим роком. Цьогоріч світ показав себе чи не з найтемнішого боку. Ми стали свідками страждань і руйнувань, насильства та ненависті. Традиційне різдвяне звернення до нації зробила й британська корона. Чарльз III разом із королівською родиною відвідали святкову службу в Сандрінгемі. А у своїй промові, серед іншого, теж закликав до миру. У цей різдвяний день я вдячний усім, хто служить і піклується про наш спільний дім, і хто прагне добра, бо саме так ми відкриваємо найкраще в собі. Я бажаю вам щасливого Різдва та миру на планеті. Також цьогоріч в 11 країнах Європи відбулися благодійні ярмарки Різдво з Україною. На них підприємці-переселенці та волонтери з України демонстрували європейцям українські традиції та ремесла. Зібрані ж з проєкту кошти спрямують на допомогу українським захисникам. Катерина Кравець, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.